Служби. Далі до нашого марафону долучається Антон Міхненко, військовий експерт. Він з нами наживо. І поговоримо, зокрема, про те, що горить і вибухає не тільки у нас, але і на території країни-агресорки, на Росії. Причому дедалі частіше і дедалі ближче до, власне, Кремля. Мої вітання, пане Антоне. Вітаю, Яна. Отже, давайте, напевно, почнемо із бавовни, яка відбулася вчора. Вона була дуже визначальна. Гріб-грібочок виріс там на Росії. Ми дізналися, що це завод, який входить до військово-промислового комплексу Росії. А можете детальніше нам розказати, що саме міг випускати цей завод? Ну, тепер вже, очевидно, не зможе. Ну і що там за залишки снарядів навколо нього, які ми побачили на відео? Що це може бути? Ну, дивіться, насправді ситуація достатньо банальна. Це вкотре демонструє безлаберність, безвідповідальність у самій Російській Федерації, у Російській імперії. Ми маємо, в принципі, зважати на те, що цей завод належав до підприємства бронепромислового комплексу, зокрема до холдингу «Шваби». Холдинг «Шваби» російський включає в себе низку підприємств, які займаються саме виробництвом оптико-електроніки. Зокрема, і цей Загорський оптико-механічний завод, який вибухнув в Підмосков'ї. Основний рід діяльності – це виробництво біноклів, монокулярів, бікулярів, це виробництво приладів нічного бачення. Він виготовляв продукцію як військового призначення, так і цивільного призначення. Що саме відбулося? Ми, в принципі, зараз вже на слуху те, що поряд з виробничими потужностями були орендовані потужності іншої російської компанії «Піророс», яка, до речі, серед своїх ліцензій має дозвіл на утилізацію боєприпасів, зокрема. І саме тому ми бачили деякі боєприпаси на деяких фотографіях, які поширились в мережу інтернет. Тому, в принципі, сам факт, що вони зберігають такі вибухонебезпечні речі біля такого підприємства, яке займається достатньо точною наукою, точним виробництвом, оптико-механічний завод, це свідчить про те, наскільки вони відповідальні самі перед собою. Чим частіше будуть відбуватися такі бавовни поряд з такими підприємствами, достатньо важливими підприємствами для оборонної індустрії Російської Федерації, тим краще для нас, тим Росія буде слабшати. Але ми маємо теж зважати на наступне, те, що в Російській Федерації цей холдинг «Шваби», він має низку підприємств, кілька підприємств схожої тематики оптико-механічної. Зокрема, є і Уральський оптико-механічний завод, є і Вологодський, якщо не помиляюсь, оптико-механічний завод. Ці підприємства займаються також виробництвом цієї схожої продукції, але трішки вона відрізняється, вона більш така цивільно орієнтована, але деякі речі теж перекликаються. Давайте тоді далі про сьогоднішню бавовну поговоримо, тому що це вже добра традиція, коли щось літає там на Росії і потім перетворюється на великі пожежі. Біля аеропорту Домодєдово сьогодні вночі палало. Сам аеропорт, а також десь там сусідній з ним Внуково, на певний час був паралізований, закривали його, рейси затримували, тому що, власне, небо над цими аеропортами було небезпечне. Офіційна версія, ну, ми звикли до дуже екстравагантних офіційних версій від російської влади, була в тому, що на автосервісі сталося щось. Наскільки це схоже на надзвичайну подію на автосервісі? Ну, дивіться, в Російській Федерації періодично палає, періодично відбувається бавовна, вона відбувається з різних причин. Бувають і залітають невідомі дрони, вибухають, бувають і за власну безвідповідальність і халатності відбуваються вибухи і на сервісах, і на автостанціях, і на місцях зберігання паливно-мастильних матеріалів, і на заводах, як ми бачимо, вже теж таке трапляється. Тому це, скажімо так, це речі, які відбуваються в Російській Федерації на сьогоднішній момент. Але головний висновок для нас, який ми маємо зробити для себе, в них вже зараз створена така атмосфера переляку, скажімо так. Тобто вони в кожному вибуху, в кожному такому інциденті вбачають, скажімо так, що тут є якась українська рука, вони вже побоюються. Дивіться, буквально там нещодавно трапилось в Домодєдово теж схожа ситуація, коли нібито вони побачили безпілотник, результат
Дотація до Бодедова закрилася, всі рейси були тимчасово призупинені, а це знову ж таки переляк, це знову ж таки певний хаос, це знову ж таки певна паніка в самій Росії. Вони мають відчути, в принципі, те, що відчував український народ, коли Російська Федерація агресивно атакувала цивільну структуру на території України. І тому це те, що в них відбувається, це, скажімо так, той фідбек, який вони натворили в Україні. І я б сказав, що це ще маленький той фідбек, який вони натворили. Далі буде, як то кажуть. Ну і, власне, от ми дійсно вже встигли звикнути до буквально щоденних повітряних тривог, відповідним чином реагувати. І якщо згадати день вчорашній, то це, здається, були один з рекордсменів злетів російських МІГів, які є носієм кинжалів, а відповідно і причиною масштабних повітряних тривог по всій Україні. Їх вчора було 3 протягом дня, ще й нічна потім. Водночас протягом однієї із цих повітряних тривог було застосовано фальш цілі або засічки, як їх назвав речник повітряних сил. Тобто самих запусків не було, а от така от імітація. Як вважаєте, що це так кинжали економлять? Чи кинжали не спрацьовують так, як розраховували там на Росії? Як загалом на Росії оцінили ефект от цієї своєї, як вони її називали, гіперзвукової зброї в цій війні? Дивіться, насправді ми маємо справу з підступним ворогом, складним ворогом. Він робить висновки, постійно робить висновки із застосування власного озброєння. Ми бачимо, наскільки він міксує те озброєння, яке у нього є. Він використовує іноді безпілотні літальні апарати поряд з балістичними ракетами, з крилатими ракетами. Він використовує певні прийоми, такі як, наприклад, атакує там, умовно кажучи, в 11 годині вечора, потім в 3 годині ночі, можливо, ще пізніше. Такі етапи, скажімо, такі хвилі, як називають військові, атак для того, щоб пробити нашу систему протиповітряної оборони. Тобто ми маємо розумітися, це складний, непростий, підступний ворог, який намагається досягти власних цілей. Якщо говорити стосовно того, чи роблять вони висновки із застосування кінжалів, то безумовно роблять. І тут можна зробити кілька висновків. По-перше, вони прекрасно знають, що в нас не так багато засобів протиповітряної оборони, які здатні збивати їх. І тому вони намагаються в першу чергу зорієнтувати власні сили для того, щоб зрозуміти, де є місця дислокації зенітно-ракетних комплексів «Петріот», які на сьогоднішній момент є одні з єдиних, які збивають саме цей тип ракет, як кінжал. Тому вони намагаються такими діями, по-перше, піднімаючи літаки МІГ-31, зорієнтуватися, як працює наша система протиповітряної оборони, де вмикаються радари, де перебувають безпосередньо місця дислокації наших зенітно-ракетних підрозділів. Після цього, як вони виявляють, вони наступного разу вже намагаються нанести туди вогневе ураження саме в ці місця, там, де радари, і там, де зенітно-ракетні підрозділи безпосередньо перебувають. Коли вони такі хвилі роблять штучні, лякаючи нас, вони вирішують дві задачі. Перше, вони лякають знову ж таки нас, вони намагаються нас, скажімо так, кожного разу емоційно перенапружувати, то це в будь-якому разі воно емоційно складновато. Деякі люди безумовно хвилюються, вони розуміють, що це небезпечно, і багато людей розуміють, що це небезпечно. І потрібно реагувати, тут нікуди не дінешся. Другий момент, вони знову ж таки перевіряють можливості нашої протиповітряної оборони, наскільки вона швидко реагує. І ще важливий момент теж можна додати, те, що в них цих ракет, які виробляються, кінжал, не так багато. І тому просто зайвий раз просто підняти літак, нас перелякати і перевірити, це така традиційна тактика Російської Федерації, от і все, в принципі. Пане Антоне, от про «Петріоти» ми вже почали говорити. Буквально напередодні від уряду Німеччини ми почули новину, що у тому пакеті військової допомоги, які вони нам надають вкотре, дві системи чи пускові установки «Петріот». Тут хотілося б у вас, як у фахівця, детальніше, що саме нам передають. Це пускові установки, це цілий комплекс, що ним можна прикрити, ну і модифікація. Це та сама модифікація, бо там теж є ПЕК-3, ПЕК-2. Це та сама модифікація, яка здатна збивати кинжали? Ну, дивіться, насправді публічно ніхто не оголошує, яка саме модифікація. Угу. Це перше.
Друге, безумовно, нам дають ті пускові установки, першу пускові установки, тобто ті, які можна використовувати для пуску ракет, запуску ракет протиповітряних цілей. Скоріше за все, надають нам ті самі зенітно-ракетні комплекси, які у нас вже є, адже ми вміємо ними користуватися. Вони просто доповнюють нашу систему протиповітряної оборони, і таким чином ми наростимо власні сили та засоби для ефективної протидії таким ударам Російської Федерації, як, зокрема, таким аеробалістичним цілям, як «Кінжал», так і іншим крилатим ракетам і іншим балістичним ракетам, які використовує Російська Федерація проти нас. Наші партнери, безумовно, побачили, як Росія застосовує власне озброєння проти цивільної інфраструктури, в тому числі ми знаємо, що відбулося на Одещині, як вони стріляли по місцям зберігання зерна. Вони розуміються, що ми маємо справу з таким агресивною країною, фактично терористом. І тому вони намагаються допомогти. Німеччина має достатню кількість зенітно-ракетних комплексів, тому вона може частину саме пускових установок передати Україні. До цих пускових установок, скоріш за все, будуть і передаватися і ракети протиповітряної оборони, і тому це достатньо така непогана підтримка. Маю теж додати те, що нещодавно теж стало відомо, що Україна отримає крилаті ракети «Таурус» від уряду Німеччини. Зараз це питання обговорюється, але ж, скоріше за все, буде позитивним це питання. Це, скажімо так, третій тип ракет, але вони схожі дуже, які ми отримували крилаті від наших партнерів Великобританії і Франції. От від Великобританії ракети «Storm Shadow», від Франції «Скальп», від Німеччини «Таурус». І тому ми бачимо, в принципі, ми такі крилаті ракети вже так непогано отримуємо від наших партнерів. Це, в принципі, майже однакові крилаті ракети, адже там виробник один і той самий – це MBDA, який в кооперації з місцевими промисловцями теж виготовляв ці ракети. І це, в принципі, скажімо так, теж посилить наші можливості. З одного боку, системи протиповітряної оборони, забезпечення захисту від повітряних сил, з іншого боку, це можливість нашим повітряними силами наносити вогневе ураження на об'єкти військової інфраструктури нашого противника. Дійсно, виходячи із повідомлень про те, що уряд Німеччини от наближається до цього рішення про надання нам «Таурусів», то, можливо, навіть буде подвійний сюрприз, і ми отримаємо їх від наших партнерів в комплекті разом з американськими «Атакамс». Ну, звісно, якщо ці дві країни переконають одна одну, що це все ж таки треба робити. Сподіваємось. І треба робити зараз. До речі, про, власне, своєчасність допомоги. От буквально днями побачила, думаю, не тільки я, і думаю, не вперше ми бачимо це, що являє собою російське мінування, на яке у них, на жаль, було достатньо часу за ці місяці. Це буквально лінії. Кілька ліній протипіхотних мін, які розташовані одна від одної за 50 сантиметрів. Це практично безперервна отака от безперервні отакі от стрічки цих мін. Відповідно, питання, чим найефективніше долати от таку щільну замінованість. Ну, знову ж таки, потрібно нам акцентувати і знову ж таки дивитися дуже тверезо на ситуацію. Російська Федерація, повторюсь, підступний ворог. І в контексті мінування територій вона проявляє максимальну творчість. Тобто є дуже велика кількість випадків, коли вони мінують одну міну, другою міною. Вони мінують людей власних, там, які залишаються. Вони мінують практично все, і чим тільки можливо. Тому що вони розуміють, що в них не вистачає достатніх сил для того, щоб зупинити наступ української армії. Безумовно, це мінування, воно дійсно уповільнює просування наших військ. Безумовно, нам потрібно більше засобів розмінування. Мають бути відповідні інженерні підрозділи, які мають бути оснащені відповідними засобами розмінування, військового розмінування. Є речі і як іноземного виробництва, так і нашого виробництва, які, в принципі, дозволяють там випускати такий спеціальний снаряд на певну відстань від безпосередньо місця пуску, потім відбувається підрив, і таким чином відбувається створення такого проходу в мінних полях. Після цього вже лінійні підрозділи військ просуваються через проходи цих лінних полях і далі рухаються. Знову ж таки, через те, що в нас немає належної підтримки авіації, тому що партнери наші досі ще до кінця не усвідомили в лапках, питання отримання літаків 16 нам потрібно. Нам дуже важко просуватися саме без авіаційної підтримки. І тому військові вигризають кожен метр, кожен клаптик нашої землі і просуваються вперед.
Безумовно, знову ж таки, це складно. Способи розмінування, вони різні. Знову ж таки, вони напряму залежать від того, як противник мінував, наскільки складно він мінував, які можна проти цього застосовувати прийоми. На сьогоднішній день важливо, щоб ми розуміли інший момент. Це те, що ми маємо просуватися технологічно. Тобто створювати різні технологічні засоби. Це і використання роботизованої техніки. Чим більше буде роботизованої техніки для створення цих проходів в мінних полях, це тим краще. Чим більше буде дронів, які можуть своєчасно виявляти, умовно кажучи, на основі штучного інтелекту, виявляти позиції розміщення цих мінних загороджень, мінних полів, які створюють, тим краще і легше буде нам просуватися. Ми будемо розуміти, де ці міни розташовані. Сьогодні є багато цікавих технологічних рішень в наших партнерів, і в наших, до речі, представників оборонної промисловості. Їх потрібно впроваджувати життя, і чим швидше, тим краще. Але, знову ж таки, це дуже складно і дуже непросто, тому що є певний час між тим, що хлопцям нам потрібно наступати вже зараз, а технологічні рішення десь там розроблені, чи є певні розробки, їх ще потрібно реалізовувати, і цього часу, на жаль, не вистачає. На жаль, маємо таку динаміку бойових дій. Ну і ще ми, звісно, маємо дуже уважно ставитися до всього того, що використовують окупаційні війська, власне, у своїй обороні і в своїх спробах атак. От серед свіжого, що мені трапилося на очі, це те, що використовують вони на полі бою реактивні системи «Сніжинка», що це ледь не саморобне щось, воно мало точне. Але калібр 324 міліметри ракет, ну, воно якось виглядає, ну, звучить неприємно. Чи маєте інформацію про, зокрема, цей вид озброєння, наскільки його багато у окупантів, наскільки воно небезпечне? Дивіться, ці вироби, як «Сніжинка», «Буратіно», до речі, ну, такі ще вироби, які створили, «Чебурашка», вибачаюсь, «Чебурашка» і «Сніжинка», це вироби, скажімо, умовно промисловості так званих ДНР, ЛНР. Вони на своїх таких підприємствах спробували створити щось таке власне, сказати, що в них є власний ОПК, і таким чином продемонструвати, що в них є можливості робити навіть таке ракетне озброєння. Знову ж таки, наголошу, безумовно, коли ці речі стріляють, це воно падає, воно взривається, воно наносить шкоду. Якщо воно потрапляє в ціль, то дуже жахливу шкоду може наносити, в тому числі і військовій техніці, і персоналу. Тим не менш, ми маємо теж розуміти, перевага на полі бою досягається не лише просто масою. Перевага не досягається, коли ти забрасуєш противника тілами чи просто металом. Перевага досягається інтелектом. Перевага досягається високою точністю. Є дуже багато історичних прикладів, коли там війська масою сотнями тисяч наступали, і підрозділи, частини невеличкі, які по кількості поступалися, але по якості переважного противника, вони перемагали. На сьогодні ми маємо від партнерів багато кількість різноманітної високоточної зброї. Якщо їм потрібно, умовно кажучи, цією сніжинкою для досягнення певної мети, знищення того чи іншого там укріпрайону, використати там 20-30 ракет, то нам потрібно одну чи дві ракети чи боєприпаси для того, щоб знищити їхню вогневу позицію. І це ми маємо теж зважати. Ну, а ще наша точність дуже важлива, наприклад, для того, щоб уразити Гінічеський міст, Чонгарський міст, що, власне, і відбувалося, і вже не раз. Щоправда, там понтонні переправи окупанти намагаються зводити. Це надовго, це, ну, скажімо так, відтягне їхню агонію. Ну, дивіться, насправді ми мали ситуацію, коли вони наводили понтонну переправу, коли була ситуація навколо Антонівського моста. Вона поряд буквально ця переправа була. Вони, звичайно, передислоковували частину техніки, дозволяли там пересуватися з одного берега на інший. В даному контексті теж вони наведуть переправу. Вона, напевно, буде теж поряд з цим мостом. І це не факт, що вона забезпечить вирішення тих їх логістичних проблем, які в них значить. Сьогоднішній день виникнуло. Маємо теж розуміти, що Платон має певні обмеження стосовно ваги, які б вони там не наводили, стосовно пересування військової техніки або в один бік, або в два боки одночасно. Ми маємо розуміти, що там є рух і цивільного транспорту, є військовий рух. Тому це, да, воно тимчасове рішення, яке може забезпечити, але як тільки наші хлопці отримують і належні координати і можливості досягнутися до цього місця, то, знову ж таки, я не певний, що ця
понтонна переправа вистоїть певний проміжок часу. Деякий час воно допоможе, але рано чи пізно її дотягнуться до неї. Очікуємо новин від наших Збройних сил, що з понтонною переправою сталося те саме, що і з мостами, які використовують окупанти. Дякую вам, надзвичайно, пане Антоне, за фахову аналітику. Антон Міхненко, військовий експерт, долучався до нас у марафон «Незламна країна». Ну і далі